об'єднана територіальна громада. 2-3 роки тому це поняття було абсолютно новим для українців. А вже сьогодні маємо сотні успішних ОТГ по всій країні. 24-25 травня у Дніпрі пройшов Всеукраїнський конгрес старост об'єднаних територіальних громад. Про цей захід сьогодні поговоримо з нашою гостею Оленою Тертишною. Пані Олена – керівник Дніпропетровського центру місцевого самоврядування. Моє вітання. Добрий день. Отже, давайте спочатку розтлумачимо нашим глядачам поняття «старост в ОТГ». Яка їх роль, яку роботу вони виконують, що це за посада? Так. Староста в об'єднаній територіальній громаді – це абсолютно нова посада, як для системи органів місцевого самоврядування, так і для реалізації тих завдань і функцій, які вони здійснювали ще до впровадження реформи децентралізації. Коли утворюється об'єднана територіальна громада, навколо центру створюється, як навколо магніту, та територія, яка дає згоду на приєднання і дає згоду на правонаступництво усіх ресурсів, які є на їхній території. І тому законодавець запропонував, для того, щоб оцю добровільну волю на приєднання до сильного центру залишити в ініціативі тих лідерів, які дали згоду на створення об'єднаної громади, дати можливість колишнім головам сільських, селищних рад, які приєдналися до сильних центрів, бути виконуючими обов'язки старост, а потім уже після прийняття рішення щодо проведення місцевих виборів старост і очолити ці старостати, старостинські округи. Ось таким чином законодавцям було запропоновано посаду, нову посаду старости об'єднаної громади, яка фактично і є представником інтересів тих територій, які приєдналися до центральної садиби об'єднаної територіальної громади, до центральної сільської, селищної чи міської ради. От, наприклад, в нашій області 60 об'єднаних територіальних громад. Це вже на сьогодні. І в цих 60 об'єднаних територіальних громадах працює 114 старостинських округів. Тобто ми маємо 114 старост. Це якраз і дорівнює кількості тих сільських селищних рад, які приєдналися до центральних садиб. Добре. Конгрес, він перший в Україні. Давайте поговоримо про те, як відбувся захід. Так, 24-25 відбувся конгрес старост об'єднаних територіальних громад. Це перший конгрес старост, який відбувся в Україні. І ініціатором цього конгресу став Дніпропетровський центр розвитку місцевого самоврядування, який працює як відокремлений підрозділ установи «Центр розвитку місцевого самоврядування». Засновниками установи стали Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад, а також Всеукраїнська асоціація районних та обласних рад. І, відповідно, наші засновники, як Всеукраїнські асоціації, делегували нам право просувати децентралізацію, супроводжувати її процеси в регіонах. Я хочу сказати, що тема методологічного супроводження старост для нашого центру стала однією з основних тем нашої роботи. Ми цю роботу започаткували ще в 2015 році і в 2016 уже презентували свій перший план дій старости. 8 кроків успішного старту. У 2017 році це вже був план дій старости 10 кроків успішного старту. І ось на цьому конгресі ми презентували новий план дій 12 кроків успішного старту старости. І це не просто рекомендації, це конкретні інструменти, які спрацювали на Дніпропетровщині, які допомогли реалізувати амбіційні проекти розвитку, колись, здавалось би, абсолютно не реалізованих тем до об'єднання. А з процесами децентралізації це стали реальні проекти. Це вода, це дороги, це реконструкція і будівництво шкіл, дитячих садочок, ну, обсерваторій, врешті-решт, в сільських населених пунктах, при сільських школах. І все це вдалося зробити завдяки тому, що староста перетворився в успішного проектного менеджера, в ефективного менеджера. Староста став лідером на тій території, яка приєдналася до об'єднаної громади, і це стало завдяки тому, що на території громади утворилася команда – голова, староста, депутат. Ось про такі успішні практики ми говорили на конгресі,
Ми обговорювали ті питання, проблемні, які сьогодні ще виникають в процесі реалізації старостами своїх функціональних обов'язків. Ми відвідали старостинські округи і громади, які вже є успішними з точки зору реалізації цих інструментів, рекомендованих для учасників конгресу. І ми опрацювали 40 рекомендацій, які були спільно учасниками конгресу надані для того, щоб потім просувати ці рекомендації. І ось 6 червня за результатами конгресу старост нас запросили до профільного комітету Верховної Ради. Це комітет державного будівництва та місцевого самоврядування, де ми, власне, і будемо презентувати результати роботи конгресу і ті рекомендації, які надали старости всієї України. Бо на наш конгрес зібралися представники з усіх регіонів України. Хоч і заздалегідь знаю відповідь, але не можу не спитати, в якій області найбільше ОТГ і з чим це пов'язано? Найбільше об'єднаних територіальних громад на сьогодні утворено у Дніпропетровській області. Це пов'язано з тим, що в нашій області унікально сформувався такий процес співпраці обласної, районної влади, органів місцевого самоврядування на підтримку децентралізації. Наша область у 2015 році першою розробила і прийняла перспективний план формування спроможних територій громад. За нами пішли інші регіони. І ми достатньо методологічно і системно підійшли до процесу супроводження створення об'єднаних територіальних громад. У нас досить активно працює інформаційна кампанія по створенню об'єднаних громад, презентації тих результатів, які сьогодні мають об'єднані територіальні громади, і це не може не спонукати сусідів стати теж громадою. Фактично, сьогодні в області лише один район, в якому не утворено жодної об'єднаної територіальної громади. Це Криворізький район, але ми йдемо туди, ми продовжуємо інформувати, сподіваємося, що незабаром громади створяться і там. Добре, давайте поговоримо про міжнародні інституції та організації, які підтримують децентралізацію в Україні. Хто це? Децентралізацію сьогодні підтримують усі міжнародні проекти, які працюють в Україні, і бенефіціарами яких являються як урядові, так і інші державні структури. Найбільш потужним проектом, який підтримує децентралізацію, сьогодні є проект «Юліт з Європою». Власне, цей проект підтримує діяльність 24 регіональних центрів розвитку місцевого самоврядування. Цей проект спрацює з Міністерством регіонального будівництва, який є головним бенефіціаром тієї міжнародної допомоги, яку надає Євросоюз Україні. Досить потужним проєктом в Україні є проєкт «Добре», він працює лише в 7 регіонах, але на Дніпропетровщині він працює в тому числі. Ми боролися за цей проєкт, і сьогодні уже 12 громад підтримуються цим проєктом на розробку стратегії їх розвитку. Активно підтримує як наш регіон, так і інші регіони в питаннях водопостачання, децентралізованого водопостачання, а також інших проєктів, які пов'язані з твердими побутовими відходами, житлово-комунальним господарством. Швейцарсько-український проєкт «Підтримка децентралізації України в ДЕСПРО» підтримують децентралізацію, проєкти GIZ, ПРООН, підтримує децентралізацію Фонд Східної Європи. Можна називати досить багато успішних проєктів, які активно сприяють об'єднаним територіальним громадам, їх роботі. І ми сьогодні готуємо наші об'єднані громади подавати проєкти на конкурси, які оголошують ці міжнародні наші партнери, з тим, щоб додатково залучати інвестиції. Ну, мабуть, останній бліц запитання, де можна знайти необхідну інформацію мешканцям нашого регіону про все, про що ми зараз з вами розмовляємо. Інформації досить багато, як в соціальних мережах, так і на офіційних сайтах. Я, власне, рекомендую унікальний сайт децентралізація.gov.ua. Це той сайт, де є все. І інформація про ті реформи, які впроваджують в Україні, інформація про кожну об'єднану територіальну громаду, інформацію про центри розвитку місцевого самоврядування і, головне, інформацію про події дня. Кожен день наповнений подіями децентралізації. На цьому сайті ви їх знайдете. Ну, звичайно, заходьте на сторіночку нашого центру. Вона є як на цьому сайті децентралізація.gov.ua, так і в мережі Facebook. Там завжди є цікавинки.
Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, глядачам 9 каналу, нагадаю, що у нас у гостях була Олена Тертишна, керівник Дніпропетровського центру місцевого самоврядування. А говорили ми про перший конгрес старост.